науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин при університеті Хопкінса. Ну і на самому початку треба, очевидно, зауважити на цьому ж виступі президента. Почнемо ми з лагідного. Хоча у вас є про що питати не лагідно, абсолютно. Я думаю, ви здогадуєтеся про що. Я не здогадуюся, але я звик до будь-яких питань. Окей. Ну, спочатку будемо про президента, що він там наговорив парламентарям. Ви ж не парламентар. Послухаємо, так? У сесійній залі майже аншлаг. Окрім 375 народних обранців, у Верховній Раді міністри та представники інших гілок влади. Всі чекають щорічної промови президента Петра Порошенко. Гарант з'являється вчасно. Власну промову з трибуни починає з найактуальнішого. Закликає народних депутатів підтримати його законопроект про незворотність курсу України та набуття членства в Євросоюзі і НАТО. Оскільки, за словами гаранта, євроінтеграція гарантуватиме Україні мир та стабільність, а ідентичність українців захистить міцна армія, державний статус української мови і власна незалежна церква. І лише інтеграція України до євроатлантичного простору гарантує всім нам мир, гарантує всім нам безпеку. Це ми з вами збудували боєздатну армію. Ми повертаємо українській церкві гідне місце в світовому православ'ї. Дуже важливо, ми нарешті захищаємо, розвиваємо і утверджуємо українську мову. Бо армія, мова і віра. І це не гасло, це формула сучасної української ідентичності. Окремий пункт у промові президента – питання зовнішньої безпеки та припинення будь-яких стосунків з Росією. Зокрема, Петро Порошенко заявив, що пропонує викреслити із Конституції України норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Криму. А також нагадав, що вже діє президентський указ про розірвання дружби з Росією. Найближчим часом МЗС направить відповідну ноту до Москви, але остаточне рішення щодо цього договору ще за парламентарями. Своїм указом я ввів в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони України не продовжувати договір про так звану дружбу з Росією. А я подам до парламенту відповідний законопроект, бо останнє слово в цьому питанні, дорогі мої, за вами, за Верховною Радою України. Із Конституції пропонується викреслити норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Україні. І після того, як ми повернемо Крим, російської бази в Севастополі точно більше не буде. Про реформи президент говорив мало і похапцем, загальними словами. При цьому Порошенко визнав, що більшість українців поліпшень поки не відчули. Темпи реформ зовсім не такі, як та швидкість, яку ми проєктували на старті. Проблеми виявилися глибшими, спротив сильнішим, рішення складнішими. Соціально-економічні проблеми тягнуть за собою політичні наслідки. І на фоні високих очікувань в суспільстві сформувалося відчуття глибокого незадоволення. Навіть з тих, хто впевнений, що країна просувається в правильному напрямку, чимало таких, хто вважає, що ми рухаємося зигзагоподібно, і це точно мене не задовольняє. Ще одна тема в посланні – це автокефалія Української церкви. Я не знаю, коли саме ухвалять Томос і коли його привезуть до Києва. Але я точно впевнений, що колесо цієї історії ми з вами розкрутили так, що повернути назад його вже точно ніхто не зможе. Цьогорічне послання Петра Порошенко останнє за його президентську каденцію. Більшість експертів вже назвали цей виступ передвиборчим. Саме на цих основних положеннях, ймовірно, і базуватиметься його програма. Валерій Бакус, Микита Проскурін, Заман, АТР. Отже, послухали ми президента. Ваші оцінки от цих всіх речей, що стосується змін до Конституції, тут мене цікавить це в першу чергу. Але я пропоную спочатку послухати Девіда Стуліка. Це прес-аташе представництва ЄС в Україні. Як його експертну думку почуємо, а далі продовжимо розмову. Добрий вечір, пане Стулік. Добрий вечір вам. Дай Боже вам здоров'я, радий вас бачити. І питання, от ви
дивилися виступ президента або читали, напевно? Старий трішки слух. От, і ви знаєте прекрасно про його ініціативу внесення змін до Конституції, де закріпити європерспективу і вступ до НАТО. Як це вплине, якщо вплине, на взаємини України та Європейського Союзу? Угу. Ну, перше, треба віддати тут належне, що кожна країна сама ухвалює такі рішення власним способом, власну конституцію. Тут ми не маємо, як би сказав, ні схильного, ні негативного ставлення до цього. Друге питання, треба теж пам'ятати про те, що вже зараз є багато сфер, де ця європейська інтеграція вже відбувається. Українська економіка вже почала інтегруватися в європейську, маємо політичну асоціацію. І тут треба теж пам'ятати про те, що угода про асоціацію, ось її докладне виконання, президент про це теж сьогодні там говорив, що не все так добре виконується. Ось виконання цієї угоди, ось воно і наблизить, і наближає Україну до цього моменту, коли Україна стане частиною хоча б спільного ринку з Європейським Союзом. І тоді наступні питання, що робити далі, будуть відкриті тоді, коли угода про асоціацію буде виконана. Тому ми говоримо, що треба сфокусуватися ось зараз, ці дні, ці моменти, ці місяці, на виконанні положень угоди про асоціацію. Ну, ваша експертна думка важлива. Може, ви підкажете, які країни, які потім пізніше набули членства в Європейському Союзі, закріпляли це в своїй Конституції, виносили ці зміни до Конституції? Ну, ті країни, які приєднувалися до Європейського Союзу в 2004 і 2007 році, не було таких країн. Було інше. В цих країнах був загальнонаціональний консенсус всіх головних політичних сил. Не говоримо про крайні праві чи крайні ліві партії. І опозиція, і урядові партії, коаліція були єдині в тому, що треба рухатися в бік Європейського Союзу. Тобто не було таких прецедентів, я зрозумів. Так. І там не було. Пане Девіду, я зрозумів, що таких прецедентів не було. І як сприймають такі ініціативи президента України, власне, в Європейському Союзі і, зокрема, в його представництві в Україні? Чи це абсолютно ніяк не впливає на взаємини? Чи ви тому що є в Україні критики, говорять, що це якась така дивина абсолютно, тому що членство в Європейському Союзі набувається не через внесення змін до Конституції, а через власне бажання або небажання Європейського Союзу бачити ту чи іншу країну серед своїх членів. Звичайно, ми на це звернули увагу, ми це віднотували, що така ініціатива є. Але, як я вже сказав раніше, будь-яка країна сама, суверенна країна, будь-яка сама вирішує, яким чином такі питання будуть закріплені чи не закріплені в Конституції. Тут ми не можемо давати порад, чи це добре, чи ні. І оцінок не можете давати, так? Ясно. Дякую, пане Девіде. Девід Стулик, прес-аташе представництва Європейського Союзу в Україні, з нами був на скайп-зв'язку, давав свою експертну оцінку. Тепер питання до пана Лавриновича. Ви ж юрист, хоча в мене таке враження, що ви іноді шкодуєте, що ви більше не займалися там надтвердими матеріалами, і ліпше б, може, їм займалися. Я не шкодую. Добре, як юрист. Все в житті складалося так, як мало складатися. Добре, як юрист, яка є необхідність, з вашої точки зору, або причини, чому такі зміни в Конституцію пропонуються президентом Порошенком? Ну, найперше, напевно, якщо ви так наголошували на професійному цеху, то я маю сказати про те, що є одна проблема дуже велика, яка в ближчому майбутньому може багато чого перекреслити з того, що зараз робиться по внесенню змін до конституційного тексту, оскільки сам конституційний цей текст, яким ми сьогодні керуємось, у 2014 році народжений поза конституційною процедурою. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, постановою Верховної Ради було визначено, яким текстом користуватися. Потім був прийнятий закон про особливості використання конституційного тексту. Тому що ж ви ж зі своїм патроном, я перепрошую, в 2010 році накрутили. Так от, щодо патронів... За що ви маєте тепер кримінальну справу? Так от, щодо патронів і зброї іншої. Ні, не патрон це начальник, Януковича має на увазі. Я непогано розумію тут вашу риторику. Так от, хочу сказати, що в 2010 році було прийнято Конституційним судом України без патронів рішення
яке стерильне з точки зору юриспруденції, оскільки немає жодної людини, яка має там поняття про конституційне право, і в Україні, і поза її межами, яка б сказала, що в 2004 році, коли вносили зміни до Конституції, не була порушена процедура 13 розділу Конституції України. І це визнали всі 100% суддів, що була порушена процедура, і тому ті зміни неконституційні. А неконституційність змін тягне за собою втрату чинності цих змін. Тому тут не на місці ваша іронія щодо того, хто що накрутив. Оскільки в даному випадку... Ви мені забороняєте мати іронію стосовно... Ні, будь ласка, ви можете мати що завгодно. Ви як юрист даєте свою оцінку. Але я просто вам кажу, що в даному випадку було абсолютно чисте правове рішення, і Конституційний суд виконав свою контрольну функцію, яку він зобов'язаний виконувати. А що ж він не виконував ні президент, цю функцію? Ні міністр юстиції до цього жодного відношення не мав. А чого ж так не турбувало це, значить, партію регіонів, поки була каденція Ющенка? Коли була каденція Ющенка, було 2 подання до Конституційного суду з цього приводу. Одне подання було відправлено назад через неправильність оформлення, а по-іншому було, здається, було прийнято рішення часткове. Одне подання давала фракція БЮТ, друге фракція «Наша Україна». Знаєте, я на всяк випадок, щоб ви мали відновити тоді. Я мав спілкування з юристами, в тому числі і з колишніми суддями Конституційного суду, зокрема з паном Шишкіним, який говорить, що 90% всіх рішень, які ухвалювала Верховна Рада, в принципі, можна оскаржити, тому що вони ухвалені з порушенням процедури. Що стосується законів, це тільки особисте голосування. Ну, і законів, і змін в Конституцію. Зміни в Конституцію, там інші вимоги. Я цитую зараз пана Шишкіна, говорить, що 90%. Я тут не буду сперечатися. Розумієте, у нас завжди порушується процедура. Ну, не завжди, але переважно... Ну, якщо 90% це не завжди, то вибачте, тоді що завжди? Завжди це 100 має? Завжди це 100, звичайно. 100 має, так? 100% має порушувати Конституцію. Зараз мені здається, що вже 100. Мені важко сказати, я не юрист. Я лише тут не треба бути юристом, можна арифметику просто рахувати. Що ви маєте на увазі? Що я маю рахувати? Рахувати, скільки порушень відбувається. Так, а що порушень? Депутати голосують не персонально. Так, це порушення. Єдине, не рахуючи того, що є конституційна вимога ухвалення рішень під час сесії в залі, ось це 2 позиції в Конституції, порушення яких тягне за собою втрати чинності, визнання неконституційним того чи іншого закону, який приймається. Власне, як зміни вносилися в Конституцію у 2004-му, ми теж добре пам'ятаємо. Ні, так ось якраз... Пам'ятаєте, парно-копитне голосування. Да. Я можу багато речей нагадати. Як Верховна Рада ухвалювала харківські угоди Януковича. Пам'ятаєте, так? Так, пам'ятаю. Це зовсім інша річ, тому що стосується Конституції, там окремо... Ми до цього повернемося. Давайте ми зараз про Конституцію. Порошенко говорить, треба внести в Конституцію, значить, європерспективу і перспективу вступу до НАТО. Я нагадав тільки це для того, щоб було зрозуміло, що коли Конституційний суд буде розглядати подання, я сподіваюся, що таке з'явиться колись, щодо неконституційності дій лютого 2014 року, тоді всі зміни, які вже внесені, які будуть внесені в майбутньому, якщо будуть, вони вже не будуть мати жодного значення, тому що буде повернення до попереднього тексту. 96-го року. Да. Щоб можна було розуміти, які наслідки будуть далі. Все, більше тут нічого немає. Так як ви думаєте, звідки взялася ініціатива і чому? Про НАТО і ЄС? Я думаю, що це взялося виключно з того, що було проголошено зараз з трибуни, і те, що зараз на білбордах, скрізь звішено. Мова, армія, віра. Так, тобто початок передвиборчої кампанії, і конституційний текст використовується в якості інструменту реалізації своєї передвиборчої програми. А хіба не тому воно з'явилася така ініціатива, тому що попередник Петра Порошенка, ваш патрон, колишній. У мене патронів не було. У мене були... по партії регіонів він не був хіба? У мене були тільки керівники. Керівник. Да. Патрон – це, вибачте, я запозичене слово вживаю. Окей, керівник, якщо вам так миліше в уху і на здоров'я. Не миліше, а правильніше. Тому що... І тому що свого часу Янукович, скажімо,
наполягав на нейтральному статусі для України. Там партія регіонів стрибала в парламенті з кульками НАТО ні, пам'ятаєте, та? І влаштовувала про 2008-2007 рік. Та. І в цьому покійний Чечетов переконував, що народ проти, але партія регіонів сама народ переконувала, що НАТО це погано. І, власне, через це і через те, що Янукович не підписав в 2013 році асоціацію, тому от, що дмухає на воду тепер президент для того, щоб потім наступник, а ми не знаємо, хто буде наступником, щоб не поміняв зовнішньополітичний курс. Ну, це мало буде впливати на зовнішньополітичний курс, який буде, якщо буде зміна глави держави і зміна парламентської більшості, оскільки ці зміни, які зараз пропонують внести в текст, вони не мають прямого юридичного значення. Тому що питання, ну те, що там вноситься щодо європейської ідентичності, преамбули, те, що президент, Кабінет міністрів мають виконувати функції по євроінтеграції. Справа в тому, що під це має бути абсолютно конкретні речі. Що саме має хто виконувати? Є розділи в Конституції, є закони, які визначають діяльність всіх органів влади, їхні повноваження, їхні обов'язки. І якщо буде змінено, скажімо так, політичні симпатії тих, хто буде керувати державою, то не робити, скажімо, кроки по адаптації законів України, ну, взагалі нормативних актів до acquis communautaire Європейського Союзу, це просто вони не будуть робитися і все. І зрештою, багато чого іншого. Але навіть не це важливо. Важливо те, що є чітко визначені критерії Європейським Союзом, які мають відповідати країни, які хочуть бути кандидатами на членство в ЄС. Це правда, так. І якщо не будуть виконуватись роботи по відповідності цим критеріям, те, що записано в будь-якому законі, а у нас, до речі, в законах про національну безпеку і про засади внутрішньої політики визначено. Так, я знаю. Зовнішньополітичний курс, так як в інших країнах. Ви правильно задали питання зараз експерту, тому що ми перша країна взагалі, яка додумалась до такого, щоб записати конституційний текст, що ми кудись хочемо вступити. Так я ж вас запитав про причини такого кроку. Причини я вже відповів. Причина суто політичного характеру. Використання цього кроку для передвиборчої кампанії з тим, щоб консолідувати той електорат, який реально хоче бачити ще за свого життя. Це не запобіжник проти Януковича, такого уявного, скажімо, або такого колективного? Я думаю, що в даному випадку чинний президент має мрії не менш об'ємні, ніж ті, які мав його попередник в плані концентрації владних повноважень і використання. Це будь-який президент, здається, про це мріє. Принаймні, мені так здається, з того, що я бачив в деяких країнах, як президенти після закінчення каденції виходять з свого палацу під оплески громадян. Думаю, що вони не прагнули до цього. Вони прагнули виконувати ті обов'язки, які на них покладені, не для збільшення своїх статків і для увіковічення себе, а для того, щоб після того, коли вони відійдуть, щоб про них згадували навіть не ті, ким вони керували, а інші покоління, які будуть потім. На жаль, у нас поки таких не було. В даному ситуації, яка є, те, що ми бачимо, як концентруються повноваження, то тут теж є відмінність, певно, скажімо, якщо попередник прагнув робити цю концентрацію в рамках правових, те, що стосується владних повноважень, не стосується яким чином впливати на підприємництво в державі, то зараз те, що ми можемо побачити, як концентруються повноваження в полуправовий такий спосіб, скажімо, коли приймається закон, який розширює повноваження глави держави, який не відповідає, звичайно, Конституції України в будь-якій її редакції. Але в нас немає, на жаль, в парламенті, скажімо так, справжньої дієвої опозиції, яка б реагувала на такі речі. Це полетів камінь в город опозиційного блоку зараз? Та не тільки, там вже є багато, хто називає себе опозиціонерами. Тимошенко маєте на увазі? Я маю на увазі, що у нас є там багато цих груп, фракцій, які час від часу або в коаліції, або в опозиції, але немає ні коаліції, ні опозиції в Верховній Раді. Є інтереси, які час від часу співпадають з кимось. Тому тут є реальність просто така. І тому немає реакції на те, що, скажімо,
є вичерпний перелік повноважень глави держави, визначений в Конституції, він не може бути розширений. Ну, бачите, ви як юрист дозволяєте собі еквілібристику, тому що ви зараз мене переконували в тому, що Конституційний суд цілком справедливо скасував зміни до Конституції в 2010 році, повернувши повноваження Януковича, Звичайно. а вас звинувачують в конституційному перевороті в результаті, так? Ну, Ця справа як закрита вже? цю гротесну річ ми оставимо на потім, якщо захочете. Це ж не я придумав, ви ж Ні, зрозумієте, це ж звичайно. не моя лексика. Звичайно, так. Але таке звинувачення є, і воно полягало в тому, що Міністерство юстиції надрукувало рішення Конституційного суду, яке він прийняв, і на виконання цього рішення надрукувало текст Конституції в редакції 96-го року. Ну, ось такий переворот, таке захоплення влади. І тому апеляційний суд Ми ж наслідки знаємо цього всього. і тому апеляційний суд міста Києва прийняв рішення, сказав, що ви, шановні, переплутали взагалі, тому що немає не тільки там якогось складу Ну, це вас відпустили просто. такої події злочин. Це текст. Чекайте, справу ж не закрили? Це текст ухвали апеляційного суду. Справу не закрили, тому що в прокуратурі працюють цікаві люди, які не виконали вимоги 286 статті Кримінального процесуального кодексу, які зобов'язали їх негайно це зробити, а вони замість цього негайно оголосили про завершення розслідування і сказали, якщо так, нехай суд приймає рішення. Тому тут з юридичної точки зору слід розуміти і відрізняти, де є питання, які потребують там дискусій, досліджень, прийняття відповідних рішень. В даному випадку одні сподіваються на те, що їхня політична замовленість і покровительство високих посадових осіб достатньо для того, щоб вони уникли покарання за переслідування завідомо невинних людей. В даному випадку вони вирішили, що виконання рішення Конституційного суду – це є злочин. А в Конституції написано, що це є обов'язок всіх посадових осіб і всіх органів державної влади на всій території України. І це рішення чинне. Конституційний суд не вносить зміни в тіло Конституції. Не вносить він. Це робить виключно Верховна Рада. Правильно. А він і не вносив зміни. Він визнав неконституційними той текст, який був прийнятий в 2004 році. І Чия це була ініціатива? депутатів Верховної Ради. Депутатів, не президента Януковича. Ні, не президент. У нас на зв'язку є Тарас Кузів, науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин при університеті Гопкінса. Добрий вечір, пане Тарасе. І звертаємося до вашої експертної думки. От ми обговорювали послання президента до Верховної Ради, і ми ще це питання не обговорювали. Окрім євроінтеграції та НАТО, які президент пропонує внести в Конституцію, ну ваша оцінка, наскільки це доцільно зробити? І друге питання буде стосуватися розірвання угоди про дружбу і співробітництво, наскільки я розумію, з Російською Федерацією. Тобто Україна розпочала саму процедуру припинення дії цього договору, який завершиться в квітні 2019 року. Отже, перше, це ЄС і НАТО з правової точки зору або з політичної, як вам зручніше. Просто ваша оцінка. Ну, я був абсолютно до якоїсь міри позитивно шокований, що так багато голосів сьогодні було за це. Більше як 300 голосів. Сподівалися, що потрібно 226+, і якраз отримали більше як конституційну більшість. Я думаю, що тут якраз показалося, до якого міру все помінялося в Україні після 2014 році. Тільки одна фракція не голосувала за це, опозиційний блок. Всі інші фракції голосували. Я думаю, що тут вона і важлива з точки зору, що по дві вибори і поміняти Конституцію, що не було можливості зворотний ефект, щоб не було цієї контрреволюції, які відбулися в 2010 році. І якраз ми вже перші вибори мали в 2014 році, другі вибори будуть на другий рік. І якраз мені здається, що як прийдуть прозахідні політичні сили на другий рік до влади, як вони прийшли 4 роки тому, плюс як будемо поміняти Конституцію, тобто за 6 років, коли будуть наступні вибори, це не ті вибори, але ще другі вибори, не буде можливості це все поміняти. Курс буде незмінено. Я думаю, що це очевидно буде також підтверджено не тільки питання Конституції, ЄС і НАТО, але також питання автокефальна церква і Томосу. Щодо
щодо це питання російської дружби, ну очевидно, це, що відбулося в 2014 році, взагалі покаже, що не тільки що угода, яка була підписана в 97 році, плюс Будапештський меморандум, який було підписано 3 роки до того, вони не дійсні, вони не актуальні. Росія це зробила, а не Україна. І це не питання розірвати їх, це питання і просто припинити їх. Бо вони існують на 10 років, і якраз на другий рік вони будуть вже припинені, і Україна не буде їх продовжити. Але тут треба звинувачувати не Україна, а Росія по це питання. І особливо це дуже важливо, мені здається, для східних українців, бо ілюзії про братські народи мали українці чи російськомовне населення, яке було в східній Україні. І для них це було повна зрада з боку Росії. Ну, дивіться, пан Лавринович, мій сьогодні співрозмовник, гість студії, стверджує, що ці зміни до Конституції вони не матимуть ніякої ваги, і взагалі їх можна буде оскаржити, власне, як і інші зміни до Конституції. Ви можете поставити йому зараз питання? Про ці зміни оскарження я не говорив, тут ви трошки... Я, може, неправильно розумію. Неправильно. Я ж людина, я журналіст, я не юрист. Мені взагалі з юристами, знаєте, так складновато говорити, тому що мова у вас специфічна, вона дуже суха. Журналісти, вони можуть собі щось придумати. Пане Кузю, ви можете поставити питання пану Лавриновичу, якщо хочете, якщо у вас є якесь? Ну, я також не юристом, і ми всі жартуємо. Найбільші анекдоти про юристи якраз є Сполучені Штати Америки. А 2 юристи, 3 виповіді. Це чому вони дуже багато коштують. Я сумніваюся, що потрібно, щоб поміняти Конституцію, потрібно 300 голосів. Так. І там досить тривалий процес. Одне голосування, друге голосування. Третє, так. Вже їм це неможливо, бо приблизно 16 до, може, 20% виборців, які вони вже не мають можливості голосувати в Україні, бо вони живуть в території, де є окупації. Переважно 95% з них голосували в 2010 році, 2012 році за Януковича і за партію регіонів. Це означає, що проросійські сили в Україні не мають можливості президентські вибори, і вони не мають можливості навіть піти в другому турі президентські вибори. Опозиційні насправді дуже малесенькі. Але питання стоїть. Є ті політичні сили, які хочуть цей ревенж. Я був цього тижня, я був на ток-шоу «Пульс» на 112 канал, і видно, що пан Вілкул і пан Шуфрич, вони хочуть ревенж, і вони хочуть повернутися до влади. Вони думають, що вони нічого поганого не зробили. Коли я їм питав, що ви обікрали ту країну, банкрутизували ту країну, коли, між іншим, пан Лавринович був при владі також, то вони абсолютно не беруть ніякі відповідальності за це. І я думаю, що тут я не можу юридично відповісти на це, я не юрист, я не фахівець по ті питання, але я сумніваюся, що пан Лавринович є фахівцем також, бо він працював для президента, для політичної сили, які взагалі було байдуже до верховенства права. І я тоді не шаную, перепрошую слово пана Лавриновича, бо це людина, який, я пам'ятаю його в Народному Русі, а він тоді себе продав свою душу мафіозні сили, які керували Україною, які були продажні і продали Україну. Дякую вам за скайп-включення, пане Тарасе. Тарас Кузя, науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин при університеті Хопкінса. Бачите, вам закидає, що ви продали душу. У мене тут є питання, як у вас відбулася ця особистісна трансформація з національного патріотичного табору і в таку політичну силу, якою була партія регіонів, тепер же ви не в ній, правильно? Ні, але знаєте, що я хочу сказати, що я також знаю пана Кузю достатньо давно і знаю, скажімо, його рівень і його мотиви. Тому... І що там в нього такого? Нічого такого, я просто ніколи не беру на себе функцію судити і
претендувати на ті функції, які Господь Бог має виконувати. А що стосується вашого питання щодо трансформації, то я б вам порадив тоді подивитися більш ретельно на мою біографію і зрозуміти, що відбувалося. Вздовж поперек сидів, вивчав вашу біографію, правда, на Вікіпедії. Ну, Вікіпедія теж дуже умовна в плані точності, тому я був одним із засновників Народного руху України. Абсолютно точно. І до 98-го року знаходився в ньому. Але з 1991 року, після моєї ініціативи щодо висунення В'ячеслава Максимовича Чорновола кандидатом президента України від руху, в мене потім було кілька розбіжностей, які виникали з ним. І я, зрештою, про це вже написав. Зараз цього року публікував в газеті «День», можете почитати, якщо захочете. Озвучте, ви ж в студії. Ну, не відправляйте мене до газети «День» або наших глядачів, щоб не гортали, я вам скажу, не що піднімали підпричин. мої незгоди з тим, що після обрання народом України 1 грудня курсом незалежності України, Україна мала обрати нову владу. Тому що країна народилась, так як це було в інших державах. Але Народна Рада тоді і керівник Народного руху України мали іншу точку зору на цей процес. Потім були ще процеси, які стосувалися взаємодії з чинною владою. Коли після перемоги Володимира Миколайовича Кравчука він запропонував Народному руху України стати партією влади, тобто він сказав, що хоче спертись на рух в цьому. І, за його словами, я не був при тому присутній, запропонував В'ячеславу Максимовичу посаду прем'єр-міністра, той відмовився. Таким чином, та організація, яка реально могла зробити найважливіші кроки тоді, на початку 92-го року, на всякий випадок нагадаю, що тоді була заборонена комуністична партія на той момент, відмовився від цього, і Леонід Миколайович обрав вже інший шлях своєї діяльності, а після відновлення, скажімо так, Компартії в Україні в 95-му році, вона в 96-му вже мала найбільшу фракцію в парламенті. Так що тут було у нас не співпадіння з цього питання, а ключовим було те, що коли після 97-го року Леонід Леонідович Кучма не підписав закон про місцеве державні адміністрації після подолання на нього вето, я проявив ініціативу, щоб розпочати процедуру імпічменту президента України. І це була та крапля, після якої В'ячеслав Максимович ініціював, скажімо так, моє звільнення з усіх посад в Русі. Спочатку було винесення це на рішення керівного органу, і голосування 7-6 було, що мене... Так це особисто образа у вас? Що вас привело в партію регіонів? Це особисті стосунки, які відбувалися. Тому щоб було розуміло, що я нічого не міняв і нікуди не йшов. Це було відхід від принципових засад програми Народного руху України, те, що відбувалося. І в 98-му році... Ви тричі були міністром юстиції. І в 98-му році, коли я вдруге переміг на своєму виборчому окрузі, і В'ячеслав Максимович разом з президентом України агітували проти мене там, і підтримували іншого кандидата, я там переміг, прийшов до парламенту, і це була остання крапля, після якої був проведений спеціальний з'їзд, і коли мене звідти виключили з усіх місць Народному Русі України. Це ж не привід потім вступати в партію регіонів. Це є привід того, що я перестав взагалі цікавитись політичною діяльністю, зайнявся науковою. Потім мене Анатолій Кирилович Кінах запросив на посаду державного секретаря Міністерства юстиції, я прийшов працювати. Через рік мене президент призначив міністром юстиції. І коли я працював вже в уряді Кінаха, міністра юстиції, потім був призначений прем'єр-міністр Янукович, який сказав, що потім після 2007 року є коаліційний уряд, є от така пропозиція, що в коаліційному уряді ми тобі пропонуємо, щоб ти залишився міністром і вступай в партію регіонів. Я погодився на це з огляду, перш за все, на те, що якщо ви поруч покладете програмові засади Народного руху і партії регіонів, ви побачите, що розбіжності там є мінімальні. Практика була так, я дивлюсь на ваш погляд, так, практика була трохи інша. Те, що написано, знаєте, можна написати все, що завгодно. Манафорт придумував Януковичу взагалі якийсь образ. Де тепер Манафорт і де Янукович?
Так ви хочете сказати, що взагалі не варто нічого читати? Не закони, ні Якраз Конституції. варто читати і вимагати дотримання того, що написано. Правильно. Тому що це є чистота процедури. Звичайно. Те, про що ми, можливо, тут наші погляди збігаються абсолютно в цьому точно. збігаються Тому що 100%. Україна – це країна, в якій хронічно порушується процедура. І При тому, голосуванні в парламенті, якщо немає при процедури, діях тоді президента. немає ніякої демократії. Тому що процедура – це найголовніше, що дає Тут можливості погоджуюся. змагання думок, точок зору, аргументів для прийняття правильних рішень. Я повернуся, з вашого дозволу, до цієї теми, про партію регіонів. Але от ми маємо знову-таки про договір з Росією, про дружбу. Цей великий, який плекав Леонід Кучма та й підписував, затягував Бориса Єльцина в Київ. Нарешті потім протягом скільки років його там розробляли. Літера в літеру прямо писали, щоб підписати його, підписали. Тепер от Україна розриває цю угоду, наскільки це правильно, наскільки це з юридичної точки зору є дотримана процедура, тому що це ж не просто провал, як мавпа газету. А от попереджаємо, що дія договору не буде продовжена в квітні 19-го. І зараз призупинена дія його. Ні, вона не призупинена, тобто буде припинена через півроку, коли термін закінчиться. Тут питання полягає в тому, що Україна отримає після того, коли вона заявить про припинення дії договору. Які позитивні моменти вона отримає? А які вона отримає інші моменти? Ні. Я перепрошую. Тобто в даному випадку слід завжди, не тільки в даному випадку, а взагалі слід виходити з того, що якщо робиться якась дія, то треба подивитись в будь-якому плані. В даному випадку в політичному, в юридичному, в соціальному чи якихось інших. Що требується негативного, що позитивного. Я хочу сказати, що в даному випадку я думав, що Російська Федерація зробить з цим договором те саме, що вона зробила в 2014 році з договором про оренду бази в Севастополі. Вони його денонсували. І для Росії зараз вигідно, щоб цього договору не було. Але ми тут чомусь вирішили їй допомагати і зробити це замість неї. Там от Москву показують так неприємно, чесно кажучи. Там є реакція Росії тепер у нас на припинення договору, цитата Міністерства закордонних справ Росії. Деструктивні кроки нинішнього керівництва України викликають глибокий жаль. У прагненні обслуговувати чужі геополітичні інтереси і свої політичні амбіції, київська влада демонструє готовність з легкістю руйнувати все те, що напрацьовувалось роками і десятиліттями. Рвати зв'язки, які століттями вибудовували багато поколінь наших спільних предків. Народам Росії та України самою історичною долею визначено жити в добросусідстві. Софістика, яка нічого за собою не несе. Там єдине, що є ціннісне, це те, що Російська Федерація і Україна визнають наявні на момент підписання договору кордони і зобов'язуються робити кроки, які б не шкодили безпеки. Порушено угоду? Порушено, звичайно, порушено повністю. Для чого її продовжувати? Так от справа в тому, що Україні потрібно захищатися, тому що ми, так як сьогодні президент сказав, мілітарно В чому ж ми допомагаємо? Ви так сказали, ми допомагаємо Росії. В чому ми допомагаємо? Допомагаємо в тому, щоб в неї не було потім зобов'язань по дотримання того, що ми вже потім буде складно отримати такі статті в договорі, які через якісь роки буде заключатися. Війна не буде вічною. Якщо Росія порушила договір, перше, окупувала Крим. От ви мене чомусь хочете переконати. Ні, в чому? Я вам кажу, ви юрист. в 2014 році. Ви юрист, що робити, якщо от я з вами укладаю угоду, що ви мій сусід, ви мені двері не вибиваєте, ви не напиваєтесь в хлам, ви не включаєте голосну музику, і ви всі ці пункти порушуєте. Мало того, ви влаштовуєте гуртожиток у мене на кухні. Так, і ви нашу мені ця угода, яка порушена вже. Розірвали. Ми маємо прецедент, Будапештський меморандум. І що ви отримали? Розірвали ви угоду? Я нічого не отримав. Я прийду в такому випадку і наб'ю вам мармизу. Без всяких угод. Так от, в такому або викличу поліцію. Слід розуміти, що набити мармизу, як сказав сьогодні наш глава держави, не виходить, ми трошки до цього не готові, у нас різні вагові категорії. Це ясно. А що стосується тут поліції, ніхто не фантазує. Що стосується поліції, тобто в даному випадку можна зробити аналогію, це міжнародні юридичні установи. Це Будапештський меморандум, якщо хочете образність. Ні, там... Що?
Ну, що Папірець? меморандум – це не договір, це не конвенція. Я в курсі, це пам'ятка на холодильнику, стікер такий приклеєний. Ну так тут нема про що сперечатися. Воно так є. Мова йде про наявність міжнародних судів, які можуть Тобто ви вважаєте, що ухвалювати угоду треба рішення? лишати діючою? Я вважав, що в даному випадку ми повинні оцінити, що для нас вигідно те, щоб зберегти статтю, яка стосується кордонів України. Все решта і так не працює. Ну що там Ну, написано, що плювали має вони бути? на це. Ну. Але якщо ми взагалі не збираємось відстоювати свою територію, тоді так, можна на це взагалі Що не значить не дивитися. збираєтеся? Слухайте, якщо- угода – це така формальність, яку порушує Росія. Не Україна ж порушила угоду. Ви можете зрозуміти, що я вам говорю? Намагаюся. Ну тоді, будь ласка, зрозумійте таку річ, що в цьому договорі закріплені кордони України, які визнає держава. Ну не Російська визнає вона Федерація, вже. яка порушила цю статтю. Прецедент Ми створений. зараз хочемо, замість того, що Росія сама зробила з договором про базування, вона його денонсувала, його немає. Це саме, я абсолютно впевнений, що вона хотіла б і мала Ну, б ми не зробити. денонсуємо, ми ж мала б- припиняємо дію. Тобто, Це відповідно інша- до угоди, да, це інша дивіться, юридична дія. з точки зору Інша юридична юриспруденції, дія, наслідок один. ще раз, з точки зору юриспруденції, угода діяла на той момент, коли Росія окуповувала українські території. Так. Діяла? Діяла. Україна тоді, вона ж її не до того розірвала. Тобто є прецедент, що Росія почала війну проти України, правильно? Я кажу про Ну, майбутнє. логічно. Ну, Ні, що це все майбутнє? логічно. І угода діяла, от ми беремо текст цієї угоди, йдемо в суд, кажемо, гляньте, у нас була угода, Росія її порушила, сенсу продовжувати цю угоду немає, бо про яку дружбу йдеться? В даному випадку йдеться не про дружбу, а про кордони України. Я ще раз Договір повторюю, так щоб називається, щоб ви про почули, дружбу. почули ще раз. Про дружбу договір називається, ми дружимо досі. Ви можете почути, чи у вас теж є задана лінія? Ну, звісно, є. Ну, я ж не... Почути те, що війна не буде продовжуватись цей- вічно. Не буде. Вона колись закінчиться. Коли вона закінчиться? Не знаю. За місяці, за роки, за десятиліття, не знаю, коли Хто вона привів закінчиться. війну в Україну, як ви вважаєте? Війну в Україну привів наш сусід за... Ні, з українських політиків. Хто взяв за ручку і привів війну в Україну? Ну, ви маєте свою версію, яку я розумію. Я думаю, що в рівній мірі це може такі претензії пред'явити тим, хто в 2014 році в відповідний спосіб взяв владу в Україні, і як вони Там в який реагували спосіб взяли владу в Україні? в неконституційний спосіб. А в який конституційний ви, я перепрошую, ви мене зараз дивуєте все ж таки як юрист. Є обставини, які склалися. Та? Ну, в будь-якій угоді Я є не збираюсь форс-мажор. виправдовувати дезертирство колишнього президента. Я вважаю, що він дезертир. І тому в даному випадку, якщо ви хотіли знати, хто, скажімо, не зробив жодної дії, щоб захистити український Крим, чому б він опинився без жодного пострілу, без жодної протидії в іншій країні, на це питання будуть відповідати, я так розумію, там ведуться судові процеси, і там буде, сподіваюся, відповідь. Там це питання ставили. Та. Там Там це багато питання- є свідчень і- стосовно цього. Я запитую, хто привів війну в Україну. Я не можу зараз назвати вам конкретних прізвищ, тому що я не суддя і я не слідчий, я не проводив ці дослідження. Ну, за логікою давайте діяти. Але Ну, при логіка чому є тут- така, що при чому тут було слідчий? сприяння інтересам Російської Федерації, яка реалізувала свої прагнення, які вона Було хотіла. сприяння інтересам Російської Федерації з боку вищої української влади. Я вам нагадую знову угода про харківські угоди, які під яєчні китки ухвалювалися в Верховній Раді, від Не тільки яких яєчні, ховався а під димові шашки. і димові шашки, і яйця кидали. Я нагадую, просто так було. Я це пам'ятаю. Хто ініціював цю угоду? Наскільки вона відповідала українським інтересам і законодавству? Я не думаю, що ця угода мала прямий вплив на подальші процеси, оскільки це була не нова угода, це було продовження дії орендного договору, який був підписаний, якщо я не помиляюсь, 90 Ну так хто сприяв? році. Для чого було сприяти? Щоб Ну, не було б, Ну, дивіться, не було б якби не цієї- було підписано угоди, Ні, так я вам скажу, Чорноморський що- флот мав би в 17-му році, Так, в якщо я не 17-му, помиляюсь. не в 14-му. Але ж угода наскільки продовжувала? Ні, До так якого от року? Ви зараз самі згадали, до якого року була попередня угода. Ну, не підписали б цю Ну, угоду. я В помилився Харкові в не було. датах. Ні, ви точно сказали. От не було б цієї угоди. 2014 рік база була?
На жаль, була. Да, і була б ще до 2017. Щоб, З точки зору логіки, державницький інтерес позбутися іноземної військової бази країни, яка вже демонструвала недружну поведінку стосовно України. Я нагадую там про острів Тузла. Мені не треба про це нагадувати, я це так добре пам'ятаю. І я добре. І пам'ятаю дії президента України, з яким я повертався з термінового відрядження. І хочу сказати, що я про це пам'ятаю від 96-го року, коли в перший розділ Конституції було записано заборона розміщення іноземних баз на території України. Так. І ваш покірний слуга брав тому участь і організовував роботу комісії, яка готувала той текст. Ви мені не покірний слуга. Якщо працювали міністром, ви просто існували на мої податки. Це правда. Але не слуга. Це сервісна функція держави обслуговувати громадян за податки, які вони сплачують. Це ж елементарно. Дивіться, до чого я ж вас не просто так питав про особистісну трансформацію, що ви так опинилися в партії регіонів, яка по діях вона завжди декларувала і робила все антиукраїнські дії насправді. Дивіться, безпекове питання. Це суб'єктивна оцінка, знаєте. Нехай тут я собі можу дозволити. Називається програма Prime Скрипін, там є прізвище, суб'єктивна оцінка. Я не новини зараз веду. Розумієте? І, в принципі, безпекове питання було важливе для України завжди, тим більше після Тузли. Важливе. Звичайно. Чи треба було прагнути членства в НАТО? А партія, в якій ви були, вона виступала проти членства в НАТО і постійно говорила про якийсь примарний нейтральний статус. Вона нічого нового не говорила від того, що було задекларовано як зовнішня політика України з 1991 року. Нічого нового. Так, як це декларувалось і здійснювалось позаблоковістю України. А ви особисто за вступ в НАТО чи проти? Сьогодні я особисто за вступ в НАТО і був за вступ до Європейського Союзу завжди. І тоді, коли працював міністром і в Верховній Раді, і на інших посадах. А Янукович не підписав асоціацію. Чому? І Янукович, до речі, так само в 2010-2011 році палко виступав за євроінтеграцію, і завдяки його наполегливості, його фракція проголосувала за закон про засади зовнішньої політики, який визначався європейський курс. Відкрити таємницю, що потім помінялося? Потім помінялося... Раптово в один день? Раптово помінялося не в день, там, я думаю, десь за якісь місяці 2012 року. Після чого, я вже готувався, звичайно, працювати в іншому місті, але помінялось у нього всередині. Він чому? Чомусь почав замислюватись над тим, що спочатку декларував і робив конкретні кроки. Ви можете навіть згадати, якщо пам'ятаєте, торгові війни, які були між Україною і Росією в 2011 році. Які вела Росія. Які вела Росія. Так. І, скажімо так, примушувала його до якихось дій. І ініціювання інтенсивної роботи по угоді про асоціацію, це була його робота. І так само було голосування в Верховній Раді, яке мало підтримувати угоду про асоціацію. Також його наполегливість була. Потім, я не знаю достеменно, що в нього змінилося, але він під примусом чи під захочем чогось, чи під якісь інші обставини, він кардинально змінив підхід. І, зрештою, отримав ситуацію, яка мала, звичайно, вибухнути, і він, скажімо так, не зовсім або зовсім неадекватно реагував на те, що відбувалося вже. Дивіться, що наробила партія, в якій ви мали членство? Проти НАТО влаштовувала в парламенті, це вже говорив. Мовний закон Ківалова-Колісніченка, знаєте, так? До чого це призводить? Партія спекулювала на мовному питанні. Це дуже таке, теж дуже суб'єктивне. Де зараз Колісніченко? Я хотів би уточнити. Питання не в авторах законі, а що вам в тому законі... Пасе кіз в Криму. Так от, що в цьому законі вам не подобалося? Чекайте, чому тут не подобалося? Є делікатні питання. Так от в законі, там просто, наскільки я розумію, були претензії до того, що там давалось право на регіональному рівні, там де живуть національні меншини, для регіональних мов використовувати їх в навчальному процесі. Закон дозволяв не знати українську і не вивчати. От чому штука. Я можу сказати, що це неправда, там такого не було в цьому законі. Слухайте, зовнішнє тестування, якщо дитина проходить національною мовою, і потім були вимоги з боку партії регіонів далі навчатися в університетах, здобувати вищу освіту національною мовою національних меншин, що це?
Де був стимул для того, щоб я не знаю, національні меншини адаптувалися, інтегрувалися в українське суспільство, просто нехтуючи знанням державної мови? Вона ж отримання громадянства, вона ж не передбачає там, що є іспит якийсь там по мові. Ну, має бути. Де він має бути? У нас Хто його проходив? Ну, це питання вже виконання закону. Який очільник служби СБУ, коли Янукович був президентом, чи міністр оборони, які приїхали з Росії, вони вивчили мову? Азаров... А сьогоднішні вивчили? Сьогоднішні керівники? Чекайте, я запитую про те. Я ж не даремно вас запитував, хто привів війну в Україну. На моє чітке переконання, війну в Україну привела партія регіонів. І я, коли вас запитував про трансформацію, то, знаєте, це пов'язано з тим, чи ви відчуваєте власну відповідальність, що ви закривали очі, якщо ви національно свідома людина, ви говорите, що так, ми маємо бути в НАТО, ви хочете Європейський Союз. Я не хочу говорити про національну свідомість, я скажу, що я людина, яка має патріотизм в душі. Так. А не є професійним патріотом. Як ви на це все дивилися? Я перепрошую, людина з логікою, логіка, людина з критичним мисленням, це прекрасно бачила збоку, що це є антиукраїнська діяльність. Я не бачив і не вважаю, що була антиукраїнська діяльність. Була діяльність, і те, що ви самі зараз визнавали, була діяльність спрямована на розвиток України. Чого ж Янукович поїхав в Росію? Чого ж він там сидить? А можете мені писати, чого ж, скажімо, рівень життя українців тоді був 3 рази вищим? Так складалися економічні умови. Я хочу вам нагадати. Ви хочете про економіку поговорити? Я боюся, що ви зі мною це даремно затіваєте. У нас і часу немає, насправді. Я вас кудись витягну в іншу студію якось іншим разом. Ми можемо про економіку поговорити. Найбільше зростання, так у нас хіба не нормальна розмова, найбільше зростання було за президентства Ющенка. Янукович дістав, в спадщину дістали, та зростання було. Ви знаєте, з чим воно пов'язано? Я знаю, з чим пов'язано, і знаю, що якщо зростання рахувати, скажімо, зараз, наприклад, в 2018 році порівняні з 2014, так, я знаю. Чи з 2013 роком? Я хочу нагадати, що падіння так само відбулося через агресивні дії сусіда, з яким ми розриваємо угоду про дружбу. Ви ж знаєте про це. Так само це впливає, звичайно. Це дуже впливає. Це 20% економіки. Я не знаю, скільки тут. 20. Сьогодні президент про це говорив у промові в парламенті. Я тут з цим не буду сперечатися, я не можу оцінити. Так от я лише запитую про відчуття персональної відповідальності. Чи у вас є десь глибоко? У мене є почуття персональної відповідальності за те, що я, можливо, скажімо, міг раніше, до того, як перестав бути членом уряду, зробити кроки, які б ви кроки могли б зробити? Запобігти тому, що відбувалося. Переконувати президента України в діях якихось окремих. Тому що це те, що стосується функціональних обов'язків мене як міністра юстиції, я хотів би почути, що я зробив не так. Це не до мене питання. От ви скажете, що ви не суддя, я теж не суддя. У вас є справа кримінальна. Добре, тоді слідкуйте за справою і побачите відповідь. Ви ж знаєте якість судової системи України. Я знаю, але я знаю також те, що правда завжди, якщо вона публічна, вона виїсть очі тим, хто хоче використати ситуацію задля якихось власних інтересів. У мене точно такого інтересу, як ви розумієте, немає. Я це теж розумію. Я з вами просто веду бесіду. Було в мене питання, перебили ви. Мене сказали, що я б щось зробив, але що зробив би, я важко уявляю. Сьогодні, оцінка, окей, так, я згадав. Сьогодні далі не йметься. Члени опозиційного блоку, Шуфрич, Новінський і Вілкул, коли президент говорив про мову, вийшли з зали демонстративно. Так я тут при чому? Ні, просто як ви, це ж ваші колишні колеги партії. У мене багато колег політичних, колишніх, професійних і нинішніх, і кожен з них має свої переконання і діє відповідно до того, як він вважає за потрібне. Я можу відповідати за свої дії. Де ви бачите своє майбутнє? Останнє питання, у нас 15 секунд. За своє майбутнє я бачу в Україні. Олександр Лавринович, тричі міністр юстиції України, був в студії. У нас вийшла така непроста розмова. Я вам вдячний за терпіння і глядачам за увагу. Все, що я можу сказати, побачимося наступного четверга. На все добре.